Одним з семи українських міст, які відвідають музичні посли США, стало Дніпро. В місті музиканти оркестру військово-повітряних сил США в Європі проводять кілька заходів. Однією з зупинок делегації став святковий концерт з ДК машинобудівників. Спочатку свої вміння вправляти з інструментами показали учні музичних шкіл Дніпра. Потім виступали вже учасники оркестру військово-повітряних сил США. Вони виконали джазові та поп-композиції. Після виступів дітей та зарубіжних гостей за справу взялись учасники 5-го військового оркестру штабу військ оперативного командування «Схід». Завершили концерт батлом між музикантами з України та США. Основна ідея батлу – не визначення кращого, а спроба поговорити на мові музики. Музиканти вважають, порозумітись вийшло і без слів. Це так круто, реально. І ви знаєте, я переконалася в тому, що неважливо, яка мова, музика, на музиці, музичною мовою можуть спілкуватися абсолютно всі. Це фантастично, що музика є мостом для об'єднання людей, що всі можуть говорити на мові музики. Крім емоцій, музиканти двох країн обмінялись подарунками та зробили багато спільних фото. Мені сподобалось дивитися, як музиканти грають разом, а також як грають діти. Я навіть записав кілька відео, щоб показати своїй родині. Це є подарунок від американського диригента. Саме цікаве тим, що перед виступом, саме безпосередньо перед виступом, всі музиканти, які були на сцені з американської сторони, поставили свої підписи на ньому. Нагадаємо, що в рамках візиту в Україну оркестр військово-повітряних сил США виступить 30 жовтня в КСК «Шинник». Ольга Самойленко, Олександр Височин. Новини 9-го каналу.